Військові на Донбасі зміцнюють позиції у напрямку Кримського, а також Світлодарська. Українські бійці посилюють укріплення, бліндажі та окопи, а також будують нові спостережні пости. Це, зокрема, додатковий захист від снайперів супротивника. Продовжить Геннадій Вівденко. 12,7 – це противник стріляє по нас з такої зброї. Це є снайперська винтовка. Виходу з неї не чути, а тільки чути, коли прихід. Є набої бронебійні такі, а є розривні. Стріляє і так, постійно снайпера працюють в парі, один одному прикриваючи, зміняючи позиції. Характер бойових дій на Донецькому напрямку наступний. Противник веде турбуючий вогонь, таким чином провокуючи нас на вогонь у відповідь. Потім працює ворожий снайпер. Боєць з позивним «Вінні» зберіг смертельний подарунок. Як тут кажуть, він пробив захисні мішки над брустером його траншеї. Ці кулі надто небезпечні. Пробивають захисні споруди, наче папір. Винтівка «Вихлоп» російського виробництва, спецпризначення ФСБ. Такої винтівки в світі ніде немає, тільки в Російської Федерації її виробляють в Тулі на заводі. Калібр 12,7. Досить небезпечно. Вже кілька наших бійців загинули від снайперів противника. Наші воїни Королівської 24-ї бригади не втрачають кмітливості, спорудили глибші траншеї. Висунули маркировку. Ми здали кулі на експертизу. Українські військові придушують вогонь снайперів за допомогою кулеметів. Зазвичай найманці відразу відходять зі своїх так званих ліжок в лісопосадках. Гарний пристрій. Миротворець насипає те, що потрібно. Кілька снайперів вже було ліквідовано за допомогою злагодженої роботи королівських піхотинців та нашого підрозділу контрснайперської боротьби. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.